Жінки, що продавали своє тіло для задоволення чоловіків, відомі в історії з найдавніших часів. Проституція була поширена по усьому Середземномор'ю, і стародавній Рим не виняток. У першому столітті нашої ери у Римі було зареєстровано взагалом понад 32 тисячі працівниць та працівників цієї професії. Зареєстровані працівники платили податок у римську казну. Скільки було незареєстрованих повій у Римі, нам невідомо. Так само, як і невідома та незліченна кількість представників інтимпослуг, які працювали по всій Римській імперії. Щоб ми могли уявити популярність повій у стародавньому Римі, варто лише поглянути на те, скільки слів використовували для позначення цієї професії. Наприклад, повії «меретрікс». Меретрікс були офіційно зареєстровані повії, які платили податок у римську казну. Незареєстровані повії або жінки, які займались проституцією, скажімо так, час від часу, називались «простібули». Від них і пішло слово «проститутка». Амбулати – це в переважній більшості жінки з провінцій, які пропонували свої послуги на вулицях Риму або очікували клієнтів біля борделів, амфітеатрів та великого цирку. Амбулати були одягнені у відвертий одяг, а деколи тримали у руках печиво у формі фалоса, щоб рекламувати свої послуги. На найвищому щаблі у ієрархії повій знаходились так звані делікати. Делікати були повіями високого класу, серед яких були доньки з відомих патриціанських родин. Історики стверджують, що делікати з патриціанських родин носили на обличчях маски і продажем свого тіла займались більше заради розваги, ніж заради чогось іншого. Якщо в чоловіка було мало грошей або він з якоїсь причини не міг скористатись повіями у Римі, то він крокував за місто, на цвинтар. Найнижчою з найнижчих повій вважались бустуарії. Свою назву ці повії отримали від латинського слова «бустум», тобто «поховальне вогнище». Повії бустуарії в основному працювали на цвинтарах та у підземних гробницях за межами Риму. Їх описували як ганебних, виснажених, блідих та хворобливих, та таких, що своїм виглядом нагадували мерців. В день бустуарії виконували роль плакальниць на похоронах, а вночі були готові виконати будь-яке темне та таємне бажання. Свої послуги бустуарії рекламували за допомогою крейди, якою писали розцінки на зворотньому боці надгробків, а виконували свою роботу в проходах між гробницями, на свіжих могилах або у порожніх склепах. Їхня клієнтура складалась з копачів могил, псевдонікрофілів та навіть з вразливих скорботних вдівців. Цих повій згадують у своїх творах такі античні автори, як Катул, Ювенал та Марціал. А у самому Римі ходила легенда про цвинтарну повію на ім'я Ноктіна, яка спала з клієнтами з монетами на очах, а ночувала у склепі зі своїм ім'ям. Але це лише одна з багатьох давньоримських легенд. Не лише цвинтарних повій називали бустуаріями. Друзі, ми пропонуємо вам вікторину. Дайте відповідь на питання у коментарях до цього відео. Кого, окрім цвинтарних повій, називали бустуаріями у стародавньому Римі? Перше – мисливців на звірів. Друге – працівників пральні. Третє – перших римських гладіаторів, які бились на смерть на похоронах знатних римських громадян. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення, і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.